Я думаю, що в наших двосторонніх стосунках з Польщею треба ввести нову категорію міжнародних стосунків. Це стратегічні друзі. Польща для нас є близькою країною. Польща для нас є тим взірцем реформ, які проводилися у вашій країні. І ви на своєму прикладі довели, що якщо розпочати реформи, пройти дуже складний шлях цих реформ, і на першому етапі, можливо, ці реформи не сприймалися, але вони дали реальні результати, то можна стати членом Європейського Союзу. Ви це показали. Більше того, ви не просто стали членом Європейського Союзу. За останніх 8 років ваша країна стала одним з основних драйверів економічного розвитку Європейського Союзу. І це заслуга Польщі, поляків і польської влади. Тому для нас Польща є та країна, яка близька по духу, і є та країна, яка дуже важлива в Європейському Союзі. І, пані прем'єр, я хотів би публічно ще раз заявити про те, що голос і позиція Польщі по відношенню до України в країнах-членах Європейського Союзу для нас є надважливою. Ми просимо більше Польщі в українському питанні, тому що ми знаємо про те, що так, як ви нас розумієте, мало хто нас розуміє взагалі в світі.